Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини у студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Перевірка на міцність. Дніпропетровщину вкотре накрила злива зі шквальним вітром. Наслідки – повалені дерева, розчавлені авто та затоплені крамниці. Щепився, отримав бонус. У Дніпрі вакциновані від коронавірусу їздитимуть у громадському транспорті безкоштовно. Медзаклади отримали першу партію проїзних. Ковідний сертифікат у телефоні. Українці найближчим часом зможуть оформити паспорт про вакцинацію в застосунку Дія. У Дніпрі розквітла квітка з ліхтариків. У такий спосіб 400 першокурсників Дніпропетровського університету внутрішніх справ привітали Україну із 30-м днем народження. І про це та інше більш детально. Дощ та град накрили Дніпро та область ввечері 19 серпня. Ні люди, ні дощоприймачі, як виявилося, цього не чекали. За 40 хвилин випала двотижнева норма опадів, кажуть синоптики. Наслідки негоди рятувальники ліквідовували практично до ранку. Температура знизиться до плюс 14-16 градусів. Очікується дощ та холодний вітер, попереджали синоптики напередодні. Повірили їм не всі, тож коли полило, без парасольок та в легкому одязі ховались хто де міг. Через зливу проспект Слобожанський пішов під воду за лічені хвилини. В деяких магазинах люди ходили по щиколотку у воді. Не допомогли навіть бар'єри з мішків з піском. Дісталося в негоду і деревам, а від тих – і автомобілям. На Святослава Хороброго дерево впало на легковик Рено, інше перегородило проїзд на Гаванський. В соцмережах Дніпра розгорілись гарячі дебати. Хтось вважає, винні Зеленбуд та влада. Дають їм поради почистити дощоприймачі та обрізати сухостій. А хтось звинувачує природу. Чиновники ж підтримують останніх. Кажуть, вчора випала двотижнева норма опадів. Так, дійсно, був дуже великий дощ, але, як всі звернули увагу, думаю, всі бачили, через 15, на некоторых участках через 10 минут, на некоторых через 30 минут в городе остались небольшие лужи. Якщо у деяких районах вода стояла 10-30 хвилин та сама пішла, то в інших частинах Дніпра з нею довелося боротись рятувальникам. Це всі приватні житлові будинки, тобто двори, присадибні ділянки. Тобто вода в будинки в нас не потрапляла, відкачували тільки на дворах. І знову від підтоплення постраждав НДР район. Найбільше негода традиційно дошкуляє мешканцям 11 вулиць. Ситуація там існує вже не одне десятиліття і, по словам чиновників, на покращення умов людям розраховувати не варто. 11 вулиць, вони знаходяться ніж рівня ріки Дніпр на 1,5 метра. І коли ми посчитали, то в 2 рази дешевле вийшло купити цим людям двохкомнатні квартири і їх відселити, ніж будувати там сеть лівневої каналізації. Вже по обіді п'ятниці у Дніпрі мало що нагадувало про вчорашню стихію, та синоптики знову попереджають про погіршення погоди, щонайменше на наступні 2 дні. Тож не забудьте парасольки. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Безпечні мости у Кам'янському оновлюють черговий деформаційний шов на переправі через Дніпро. За останні кілька років на цьому мосту замінили 7 швів. Нині у місті кипить робота й на переправах у селищі Романковому, на вулицях Івана Франка та Молдавській. Ремонтні роботи бачила й наша Галина Ізмайлова. Майже 2000 автівок проїздять цим мостовим переходом у Кам'янському щодоби. А коли робили міст, проєктувальники розраховували, що ним їздитиме набагато менше транспорту, говорить виконроб Володимир Дзідзюра. Відтак шви тут потрібно міняти на більш надійні. Нині місяць працюватимуть над одним із них. Йде демонтаж старої частини мостових конструкцій. Після очистки йде виконання нового арміровання, установка термошва производства Майер Германия, идет установка опалубки, вывірка його бетонування. Це мостовий перехід, найдовший мостовий перехід в Європі. Для міського бюджету дуже тяжко утримувати його в належному стані. Ми витрачаємо кожного року десятки мільйонів гривень. В зв'язку з цим ми обратилися до державного підприємства «Укравтодор» з проханням
взяти цю мостовий переход у державну власність. Ми зможемо ці кошти, які ми кожного року витрачали на його утримання, направити на вирішення соціальних програм. У Кам'янському ремонтують і мостовий перехід по вулиці Івана Франка. Нині чистять, а далі укріплюватимуть опори та покриватимуть їх антикорозійною сумішю. З верхньої частини мостового переходу вже вибити всі ці ділянки, на яких є скрізні отвори. Тепер будуть виставляти опалубку, заливати бетоном, укріплювати арматурою, та й в подальшому буде відновлене асфальтове покриття. На переправі оновлюють його рожі. Він же шибив синій мод. По-моєму, краска замечательна. А це шляхопровід на вулиці Молдавській. Тут відновлюють зношені скоси. Невдовзі їх забетонують. А поки що чистять довкола від заростей бур'яну та чагарників. Робимо ремонт, покраску, ремонт металобалок, всяких деформованих розтворних тріщин. Все це буде ремонтуватися. Усі роботи на мостах у Кам'янському планують завершити до жовтня. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Ковідний сертифікат у телефоні українці найближчим часом зможуть оформити паспорт вакцинації у застосунку «Дія». Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Щоб отримати цей документ, спершу треба встановити додаток «Дія», потім перейти в розділ «Послуги», далі відправити запит до реєстру, щоб сформувати сертифікат. У застосунку послуга буде доступна незабаром, обіцяють у Мінцифри. Пояснюють, додаток оновлюється і це може зайняти ще кілька днів. Ми поєднали дві системи і маємо сьогодні ковідні сертифікати, до яких передаються дані про проведення щеплення, про проведене лабораторне тестування методом ПЛР і про статус перехворіла людина і одужала після перенесеної коронавірусної хвороби. Ми хочемо бути першими у всьому, тому в нас генерується не один сертифікат ковідний, а два сертифікати. Один для того, щоб подорожувати за межі нашої країни до Європейського Союзу, а інший сертифікат, він внутрішній. Щепився, отримав бонус. У Дніпрі вакциновані від коронавірусу їздитимуть у громадському транспорті безкоштовно. Таке розпорядження на початку серпня підписав міський голова Борис Філатов. І сьогодні проїзні передали медичним закладам. Як і де можна їх отримати? Дар'я Пшенична знає. Тамара Миколаївна прийшла до лікарні, аби вакцинуватися другою дозою. Каже, завжди піклувалася про здоров'я. А останні роки через ковід ще пильніше. Після півіточки ви знаєте? Все знаєте. Мені все підійдення може бути. Ваганчі до щеплення не було, каже дніпрянка. Навпаки, після процедури на жінку чекав сюрприз – місячний абонемент на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Все пройшло іменно так, як сказали. Нормально, без осложнень, тому що я знаю, що це потрібно робити. Ну і вийшло сьогодні несподіваний бонус, дійсно приємний. Такі плюшки у вигляді проїзного чекають на всіх дніпрян, котрі отримали дві дози вакцини. Безкоштовний проїзд розповсюджується тільки на електротранспорт. Лікар видає спеціальний бланк, за яким видно, що людина зробила щеплення. Та відповідальна особа фіксує в журналі видачі довідок та видає проїзний квиток. Отримати безкоштовний проїзний щепленим дніпрянам можна у всіх пунктах та центрах вакцинації. Їх у Дніпрі 46. Квитки зроблені за спеціальним дизайном та мають відмітку «щеплений». Діяти вони будуть в сентябрі місяці. Це перша партія. По мірі потребності, по мірі вакцинації ми будемо цю акцію продовжувати і далі. Такі заохочення, аби пришвидшити темпи вакцинації, кажуть у міськраді. Проїзний квиток безкоштовний буде видаватись з сьогоднішнього дня, якщо ви зробили другу дозу вакцини, будь-якої вакцини – AstraZeneca, CoronaVac, чи Pfizer, чи Moderna. Пункти щеплення та центри вакцинації роботають щоденно. Загалом до медичних закладів Дніпра наразі передали 30 тисяч проїзних. Дар'я Пшенична, Олексій Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Донор очима дітей. У Дніпрі до Дня Незалежності України влаштували дитячий стріт-арт-фестиваль. Малеча малювала на асфальті мрії про щасливе дитинство та розповідала про своє ставлення до тих, хто ділиться частиною себе.
Як пройшов фест та що маленькі дніпряни знають про донорів плазми та крові, розповість наша Марія Требушенко. 14-річний Микола Данилюк про роль донорства знає не щуток. Матір хлопця здає кров та плазму вже понад 15 років, тому й малюнок символічний. На асфальті хлопець зобразив людину, яка жертвує свою кров заради порятунку інших. Я думаю, коли до совершеннолетия дійду, може донором стану. Як-никак, один чоловік може спасти більше людей. Малюнка на тему донорства крейдою на асфальті та фарбами на банері намалювала дерево життя разом із 7-річним сином Яромиром і Тетяна Карапанджа. Жінка переконана, такі зустрічі допомагають популяризувати донорство серед молоді. Я думаю, що це дуже важливо, і кожен чоловік, якщо він має таку можливість, це його, мабуть, довг зробити такий вклад в допомогу людям. Препарати, які виготовляють із плазми крові донорів, необхідні для лікування поранених воїнів, постраждалих в ДТП, хворих онкологічних та опікових центрів, недоношених немовлят. У 2020 році завдяки донорам плазми крові в Україні вдалося врятувати 30 тисяч життів. Завдяки людям, які добровільно здають плазму крові, у Дніпрі щодня рятують до 20 людей, кажуть фахівці плазма-центру. Донорство, слово донори, це давати. Тобто донори дають кров. Я вважаю, що донори, те люди, которые дают кровь, они помогают другим людям. Я считаю это важным, потому что как бы человеческая жизнь важнее всего. Фестиваль «Донор очима дітей» влаштували до 30-ї річниці незалежності України. Творчий марафон триває по всій країні. Донорство і незалежність ми не зря назвали так свій марафон, тому що лікарственні препарати, які виготовляються із донорської плазми, на сьогоднішній день їх не вистачає на Україні і приходиться закупати за границей. А если больше будет у нас доноров, мы будем изготавливать из плазмы больше лекарственных препаратов и обеспечивать больницы Украины препаратами, которые изготавливаются из плазмы. Донором може стати кожен у віці від 18 років. Для цього треба пройти медичне обстеження і не мати протипоказань, бо від стану його здоров'я залежить життя і здоров'я хворого. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже мільйон гривень щомісяця такі прибутки приносили 8 нарколабораторій з виготовлення канабісу, які організували 5 мешканців Кривого Рогу. Наразі зловмисників затримали. Співробітники поліції та КОРДу з'ясувалося, що наркоділки вели бізнес у власних квартирах та орендованому приміщенні, а потім збували через інтернет-крамницю. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 6 кілограмів канабісу, 3 кілограми конопляного печива, 150 кущів елітних сортів конопель, понад 300 тисяч гривень та 13 тисяч доларів, а ще банківські картки та обладнання. 4 чоловіків та жінку затримали, за вчинене їм загрожує до 10 років за ґратами. Товар надсилали клієнтам за допомогою поштових відправлень та розрахунки проводилися за допомогою електронних гаманців. Крім того, зловмисники власноруч виготовляли конопляне печиво, яке теж продавали через наркокрамницю. Їхній щомісячний дохід від такої діяльності становив близько мільйона гривень. Наразі усіх фігурантів затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. А у Дніпрі затримали чоловіка за розповсюдження наркотичних закладок. 24-річного місцевого заскочили на гарячому, а під час обшуку знайшли 8 згортків з канабісом. Пізніше поліціянти з'ясували, зловмисник збував заборонені речовини через телеграм-канали і вже неодноразово притягався до відповідальності за збут наркотиків. Ділка затримали, йому загрожує черговий строк від 4 до 8 років. Контрабанда на суму понад 20 мільйонів доларів. Співробітники СБУ та прокуратури у Дніпропетровській області заблокували схему незаконного постачання продукції до ДНР. Дві мешканки Донецька перевозили товар під виглядом експорту харчів та ліків до однієї з країн Південного Кавказу транзитом через Росію, а от після перетину російського кордону маршрут змінювали і переправляли на окуповані території. За даними слідства, товари відвантажували на адреси підставних фірм. Співорганізаторку злочинної схеми зловили на гарячому, коли та прибула на переговори з партнерами щодо подальших поставок продукції. Вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності,
бухгалтерську документацію фінансово-господарської діяльності підприємств, залучених до незаконної схеми. Наразі зловмисниці повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання її запобіжного заходу. У Дніпрі зацвіла квітка з ліхтариків до 30-ї річниці Незалежності України. У такий спосіб 400 першокурсників Дніпропетровського університету внутрішніх справ привітали батьківщину з днем народження. На плацу курсанти вибудували величезну цифру 30, всередині якої розкрилася квітка – образ державності, візуальна символіка свята Дня Незалежності 2021. Юнаки та дівчата сформували квітку, що у темряві розквітла сяйвом ліхтариків. Це наймасовіший флешмоб з усіх попередніх, кажуть у виші. У фіналі учасники всі разом заспівали гімн України. Для мене особисто це якесь начебто диво, тому що квітка розквітає і начебто Україна розквітає разом з цією квіткою. Ця квітка символізує квітуче майбутнє України. Емоції патріотичності, єднання з іншими курсантами та гордості за наш університет. Флешмоб складається з символу цього ювілею, це цифра 30. Сам флешмоб незвичайний, тому що він у нас проходить у вигляді такого світлового шоу. На варті святкувань майже 1000 поліціянтів та 330 військовослужбовців Нацгвардії. Саме стільки правоохоронців слідкуватимуть за порядком під час заходів до Дня Незалежності України на Дніпропетровщині. У регіоні їх запланували майже сотню. На гуляння очікують приблизно 50 тисяч людей. На наймасштабніших заходах працюватимуть і вибухотехнічні групи та посилені наряди поліції. Особовий склад переведено на посилений варіант службової діяльності. У надзвичайному позаплановому режимі працює ситуаційний центр головного управління. Підрозділи поліції області готові до виконання завдань по забезпеченню правопорядку під час святкування 30-ї річниці Незалежності України. Святкування відбудеться на всіх локаціях міста Дніпра. У найбільш зосереджених місцях будуть розташовані наряди поліції, які будуть забезпечити охорону публічного порядку та безпеки під час святкування населення. Так буде задіяно близько 200 поліцейських. Це такі як локації, як набережна, центральна частина міста Дніпро. Коридори закінчуються стінкою, а тунелі виводять до світла. Дніпровський метрополітен вважають одним із найбільших досягнень Незалежної України. Хоч його будівництво почалося за радянських часів, та головні події і насамперед урочисте відкриття у 1995-му припало вже на вільні роки. З 2016-го в підземка відкрилось друге дихання, почали будувати нові станції. Вони мають подовжити метро до 11 кілометрів. І тоді, можливо, титул одного з найкоротших у Європі Дніпровське метро таки втратить. Саме тут, на станції метро Покровська, тодішній комунарівській, наприкінці 1995 року президент України Леонід Кучма перерізав червону стрічку. Відтоді Дніпровський метрополітен відчинив свої двері для пасажирів. Запрацювало 6 станцій підземки. Історія Дніпровського метрополітену почалась у кінці 70-х минулого століття. Тоді в Радянському Союзі кожне місто-мільйонник повинно було мати метро. Проте у той час ніхто й не думав за рахунок підземки розвантажити пасажиропотік у місті. Головна мета була в іншому. Це була в першу чергу іміджева акція, і була ще одна причина стратегічна. Дніпропетровськ був закритим містом, ракетно-космічним центром, тому у нас будували метро як стратегічний об'єкт, станції глибокого закладення більше 70 метрів, тобто вони мали певне стратегічне значення на час, можливої, там, як казали, ядерної війни. Перший камінь у Дніпровський метрополітен урочисто заклали 20 лютого 1981-го. За тогочасним проєктом підземка мала складатися з 9 станцій. Наше метро включили до списку найважливіших будівництв Радянського Союзу. Кошти збиралися звідусюд, залучалися державні і обласні. Місто покривало локальні витрати, зокрема, годувало метробудівників. У 1991-му метрополітен мав би відкритись, проте завадив розпад Союзу. Урочисте відкриття затягнулось до грудня 1995-го. Накануні Нового года в строй действующих вступает крупнейшая стройка нашего государства – Днепропетровский метрополитен.
діти просили батьків, покажіть, покатайте, повезіть. Звичайно, це було таким, ну, довго не будувалося, а потім раз, і за досить короткий термін, такий досить значний, якщо брати в розмір там метрополітену Києва, то 6 станцій це як мало, да? А якщо для Дніпра, то за такий короткий термін побудувати таку велику частину метрополітену, це було і політично оцінено, це було і сприйнято містянами, і, звичайно, визвало великий інтерес. Запуск метрополітену для дніпрян став тріумфом. Та на цих 6 станціях все й завмерло. На закінчення проєкту не було грошей, поступово зменшувався пасажиропотік. Наступні 20 років дніпровська підземка була в очікуванні. Роботи відновили у 2016-му. Турецька фірма-підрядник «Лімак» виграла тендер і почала будівництво останніх, розпочатих ще за радянських часів, станцій – театральної, центральної та музейної. Метро в Дніпрі зараз в стадії дуже активного, скажем так, строительство, намного более активного, чем было раньше. По сути, город не помнит таких темпов, даже, наверное, и в советские времена. Потому что сейчас, вот полгода назад, разрешили проводить зерновые работы. Это то, чего не хватало строителям. І темп увеличився просто в десятки раз. Будуватимуть нові станції ще 3 роки. Зараз на кожній ділянці метробудівники працюють цілодобово. Вже проєктують і дизайн станцій. Цим займається британське архітектурне бюро «Захи Хадід». Співпраця з ним дебютна як для Дніпра, так і для України. Витрати на дизайн покриє підрядник. Сам же тендер на будівництво обійшовся державному бюджету в 224 мільйони євро. Для цього довелося взяти кредит у європейських банках. Перешкодити сучасному будівництву, кажуть експерти, вже ніхто і ніщо не зможе. А от чи будуть перспективи розвитку метро у Дніпрі після відкриття 3 нових, це вже невідомо. Є некоторе направлення дальніше, це соєднання станції метро, наступна станція післямузейна, планується в обозримом майбутньому вийти на Южний вокзал. Також розглядаються варіанти, тобто будівництво ще одної станції на жилмасиві Парус-2. Але, опять же, це розговори далеких перспектив. Давайте закінчимо 3 існуючі станції, а потім вже будемо думати, куди нам далі рухатися. Але плани є. Расчети є, все є. Спеціалісти запевняють, дніпровський метрополітен необхідно далі розвивати. Чи на лівий берег, чи далі після музейної йти неглибокими станціями або ж наземними. І якщо хтось каже, що метро у Дніпрі – це тягар радянщини, то є й ті, що переконані – метро об'єднує цілі покоління. Лада Донець, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Пухнасте щастя. У ветклініці на Богдана Хмельницького на люблячу родину чекають покинуті від народження бездомні тварини. Напередодні Дня безпритульних тварин, який відзначається 21 серпня, надзвичайники Дніпропетровщини привезли смаколики для пухнастиків і подарували їм свою увагу та ніжність. Котиків ніжили на руках, а з песиками вийшли на прогулянку. Рятувальники сподіваються, що дніпряни подарують безхатченкам з притулку щасливе життя. Дізнатися про долю і вдачу чотирилапих можна на сторінці притулку «Ми за право на життя» у Фейсбук. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам затишного вечора і побільше добра. А от більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і хай щастить!